Зараз, що фактично до 31 жовтня, як говорять у Росії, буде закритий цей кримський міст на проїзд. Тобто зараз будуть такі дуже серйозні проблеми із постачанням з боку Російської Федерації. Тобто до 31 жовтня, це 3 тижні. Чого слід очікувати за цей період і якими можуть бути успіхи наших сил? Чи скористаються моментом? Просто допустити, якщо можемо. Я думаю, що, скоріш за все, що всі ці речі будуть взяти для, ну, дуже серйозно взяти при підрахунках чи плануванні тої чи іншої операції, тому що по великому рахунку зразу ми обмежили можливості, ну, фактично, якщо ми кажемо залізничне сполучення, то в 2 рази, да, ви правильно згадали, сухопутний коридор залізничний, який, чи напрям залізничний, який до цього часу зберігається через Запорізьку область. Разом з тим ми дуже серйозно обмежили автомобільне сполучення. По великому рахунку, майже повністю, якщо його закрили, мається на увазі Кримський мост, ви собі самі зрозумієте, що пускати вантажі в обхід – це фактично наражати їх, напевним чином, небезпеку теж. Думаю, що в цьому питанні, скоріш за все, Збройні сили дуже швидко знайдуть спосіб, як, яким чином перекрити можна буде і шляхи поставок через материкову Україну. От, ну, що стосується безпосереднього моста, ну, я думаю, що ще пару вдалих, будемо казати, таких підривів автомобілів, які відбуваються випадково завдяки халатності тих чи інших посадовців в Російській Федерації, це місто остаточно буде зруйноване, і сподіваюся, що це тільки дозволить нам краще вирішувати питання, які сьогодні виконують Збройні Сили України.